Кабінету міністрів виділено 853 мільйони гривень для ремонту доріг місцевого значення. Урядом відхилено зараз ремонт, за який ви говорили, це ремонт малих ділянок. І уряд бачить ремонт ділянок не менше 5 кілометрів. Укравтодор затвердив перелік доріг, які мають ремонтуватися у 2020 році. В цьому переліку більшість ділянок вже відстань їхня 5 кілометрів, менше 5 кілометрів це йдуть відхилення тільки в разі, якщо протяжність самої дороги менше 5 кілометрів і так званий маршрутний принцип. Якщо ділянки доріг ремонтувалися в 18-му році, 19-му, для завершення, якщо необхідно на сьогоднішній день зремонтувати ділянку менше 5 кілометрів, Укравтодор йшов нам на зустріч і такі ділянки включав в перелік. Включено 96 таких ділянок. З них 55 об'єктів – це доріг місцевого значення, 41 об'єкт – це комунальні дороги. Комунальні дороги так само віддано функції замовника, на сьогоднішній день виконує Хмельницька обласна служба місцевих автодоріг. Один момент не може відійти від поняття ямкового ремонту. Це експлуатаційне утримання воно було, є і буде.